Купуй книгу, допоможи армії. Кропивницькі волонтери збирають книги. Їх продадуть під час благодійного армійського розпродажу, який відбудеться в рамках 4-го весняного книговиру. Виручені гроші спрямують на підтримку 3-го полку спеціального призначення, що у Кропивницькому. Таку акцію волонтерка Оксана Червона започаткувала 4 роки тому. Відтоді містяни приносять книги до книжкового магазину, а навесні щороку їх розпродають. Ціни, розповідає пані Оксана, коливаються від 1 гривні за книгу до 20-30. Ось такий 10-томник Жорж Санд можна придбати за 100 гривень. Книги прийматимуть до 2 травня, а придбати їх можна буде 4 травня на площі Героїв Майдану. Зараз у нас вже близько 1000 книг є, тобто ми вже так трошки готові до цієї акції. Плануємо не менше, ніж минулого року, тобто 1005 – це 100% ми вторгуємо і плануємо ремонтувати військову техніку, тому що за роки війни у нас є 4 автівки, які ми волонтерським коштом придбали для нашого полку. Але ж якщо ти вже їх придбав, треба ж хлопцям допомагати їх і утримувати в належному стані. Запчастини дорогі дуже. І тому ми намагаємось по мірі можливості техніку цю підтримувати, щоб вона знаходилася в боєздатному гарному стані.